Пане Дмитре, доброго дня. Розпочну з нетривіального питання. Розкажіть, будь ласка, що символізує ця застібка у вас на грудях? Вона символізує тих людей, які постраждали від СНПК, сексуальне насильство пов'язане з конфліктом. Ми сьогодні проводимо захід, який пов'язаний з тим, що ми показуємо всьому світу, що, на жаль, на території України російські військовослужбовці вчиняли і продовжують вчиняти сексуальне насильство по відношенню до наших жінок, до наших чоловіків і в тому числі до наших українських дітей. Є офіційно зафіксовані факти. Станом на зараз 235 фактів, з них 13 дітей. І найменший вік дитини, яка стала жертвою, постраждалою особою від СНПК, це дитина віком 4 рочки. Ви також згадували, в яких областях було найбільше виявлено таких військових злочинів? Найбільше злочинів було виявлено в тих областях, які перебували під тимчасовою окупацією. Це Херсонська, Харківська, Київська область. Це дає розуміння того, що на території України, тимчасово окупованої території України, росіяни використовують СНПК як один з інструментаріїв придушення цивільного населення, супротиву цивільного населення. Коли ми звільнимо всі тимчасово окуповані території, повірте, на території всіх областей, практично в кожному населеному пункті, будуть встановлені факти скоєння СНПК. Не завжди цифри показують реальну картинку. Я про це постійно наголошую, що ті особи, які стали жертвами СНПК, не завжди хочуть офіційних кримінальних проваджень. Вони не хочуть знову і знову повертатись в те становище, згадувати, додатково наносити собі психологічні травми. Тому наша задача і моя, як уповноваженого Верховної Ради України, в першу чергу дивитись за тим, щоб всі права таких осіб були поновлені. Це медична реабілітація, психологічна реабілітація, соціальна допомога, щоб держава в першу чергу турбувалась про стан людини. А вже потім, тільки коли людина самостійно прийме рішення офіційно звертатись до правоохоронних органів, тільки тоді ми передаємо такі факти і офіційно відкривається кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Які наразі є програми на державному рівні, що допомагають українцям, так би мовити, провести таку сповідь, сказати? Є окрема програма, яку координує віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина. В областях, які от найбільше стикнулись з окупацією, як результат найбільше у нас людей, які стали жертвами СНПК, відкриті регіональні центри допомоги таким особам. Я раджу всім звертатись в першу чергу до них. Там надають всю безоплатну допомогу, соціальну, знаєте, так супроводжують людину від медиків до соціальних робітників, допомагають в тому числі і гуманітарними проектами. Там приймають участь міжнародні благодійні фонди, тобто допомагають в усьому спектрі захисту прав. Зрозуміло, що ви можете звертатись і до мене особисто, телефон гарячої лінії, інтернет-мережі, соціальні мережі. І, як я і сказав, наша основна задача – це в першу чергу допомогти, відновити людину. А точно не наполягати, що там зразу вам треба писати заяву і відкривати кримінальне провадження. А як цьому питанні допомагає світ? Знаємо, що ви от-от повернулися з відрядження, піднімали знову ж таки це питання на міжнародній арені. Вони шоковані. Вони шоковані статистикою, вони шоковані тими цифрами, які ми називаємо. Зрозуміло, що вони хочуть допомогти, але в першу чергу зараз їх допомога якраз через соціальну реабілітацію. Ми просимо, щоб не тільки не зменшувались програми соціальної допомоги нашим громадянам, а вони навпаки збільшувались, бо ви бачите, що Росія навіть не думає про зупинення цієї війни, про деокупацію наших територій, тому, на жаль, кількість воєнних злочинів, які скоїли росіяни на нашій території, буде тільки зростати. Тому міжнародний світ, вся правозахисна спільнота міжнародна повинна усвідомити, з ким ми воюємо, що це надовго, що це непростий ворог,
що нам треба його подолати всім разом, і що Україна і українці воюють точно не тільки за себе, а воюють за весь демократичний світ. І як ми бачимо по статистику, росіяни вчиняють і воюють автоматично не тільки з чоловіками, не тільки з українською армією, і з жінками, які там воюють, а й з, в першу чергу, з цивільним населенням, в тому числі з українськими дітьми. От якраз про дітей було наступне питання стосовно інших воєнних злочинів щодо депортації їх в РФ. Як наразі працюєте, просуваєтеся в цьому питанні? В чому найбільші труднощі і виклики? Ну, труднощі як були, так і залишаються. Це отримання будь-якої відомості з території Російської Федерації, з тимчасово окупованої території України. Що з дітьми? Де вони зараз перебувають? У якому становищі вони знаходяться? В яких умовах проживають? Що з їхніми батьками? Відомості ніхто нам не передавав і не передає. Я неофіційно звертався по різним каналам, щоб отримати таку інформацію від Російської Федерації. Для мене, чесно, стало здивуванням, коли я почув офіційний коментар Лаврова, що нібито Росія давно повідомила про всіх дітей, які знаходяться на території Російської Федерації. Я офіційно заявляю, що я в тому числі офіційно звертався до Організації Об'єднаних Націй з тим, щоб вони через свої канали комунікації взяли такі дані від росіян. Жодної відомості, жодної інформації нам не надійшло. Тому я вважаю, що це була просто популістична заява, яка не має нічого спільного з реальним станом наших дітей, які зараз знаходяться на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. Станом на зараз нам вдалося налагодити окремі канали повернення наших українських дітей. Ви бачите, що зараз більше нам вдалося повернути дітей. Я не скажу, що це вже прорив. Це точно не тисячі українських дітей, яких росіяни депортували. Це, скажімо так, перші паростки, поодинокі випадки, коли нам вдається повернути дітей до батьків, воз'єднати сім'ї. Але ми продовжуємо над цим працювати. А як бути з тими, яких росіяни незаконно всиновили? Тут буде ще гірше. Вони спочатку заявили, що вони всиновлюють українських дітей. Можна навіть продивитись публічну заяву Львової Білової, коли вона спілкувалася з Путіним, коли вона фактично визнала, що вона особисто всиновила українську дитину. Потім, після отримання ордеру на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, вони змінили навіть дефініції, терміни, які вони використовують. Тепер вони не кажуть, що вони всиновлюють українських дітей, а беруть їх під тимчасову опіку в російській сім'ї. Вони не кажуть взагалі про українських дітей, що вони їх вивозять, що вони їх евакуюють. Вони тепер це називають міграційні діти, намагаються взагалі уникати терміна «українські діти». Тобто це якісь діти, якими вони займаються в рамках своєї міграційної роботи, міграційної політики. Тепер вони публічно почали показувати, що вони використовують територію Білорусі задля таких же самих процесів. Залучили вже навіть публічно Лукашенка. Знаєте, от це намагання уникнути відповідальності, розмити відповідальність, сховатись за різними термінами. Але по факту все продовжує відбуватись, як і відбувалось. Росіяни депортують українських дітей, викрадають фактично, розлучають з батьками, сім'ями, з офіційними опікунами і піклувальниками в порушення міжнародного гуманітарного права. Після цього у нас немає механізму повернути, ну фактично повернути дітей, дізнатись, де вони є. Для російських сімей це стає часто бізнесом. Вони за кожну українську дитину отримують з державного бюджету Російської Федерації кошти щомісячно. У нас є поки неофіційно зафіксовані, але є відомості, коли приїжджають з крайнього Сибіру сім'ї, беруть одночасно 10, 12, 15 українських дітей і вивозять їх туди. Зрозуміло, що з ними далі відбувається, ніхто не знає. В тому числі, чи можуть вони бути об'єктами СНПК, чи можуть вони стати об'єктами інших злочинів. Ну, напевно, це риторичне
запитання, зрозуміли, що можуть, але ми не можемо це офіційно доказати. Тому наша задача – це продовжувати інформувати міжнародний світ, з ким ми по факту воюємо, з країною-терористом, і автоматично повинні застосовуватись всі важелі впливу проти такої держави. Це і санкційна політика, це і встановлення конкретних посадових осіб, хто приймає в цьому участь, це і продовження допомоги Україні, щоб ми просто вистояли. Це і продовження гуманітарних програм, і дипломатична підтримка, і навіть підтримка військова. Наприклад, я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, навіть фізичну військову допомогу сприймаю як інструментарій захисту прав громадян України. Коли на одному міжнародному форумі, до речі, от коли я був в Нью-Йорку, мені задали запитання, ви піднімаєте питання, ви особисто піднімаєте питання про протиповітряну оборону. Але ж ви ж уповноважений Верховної Ради України з прав людини. До чого ви і до військової допомоги? Я кажу, що дивіться, питання захисту прав людей, коли кожного дня вся територія України під обстрілами російських ракет, іранських дронів, коли наші діти кожної ночі прокидаються від взривів всіх цих ракет, це ж якраз питання забезпечення першого основного права наших громадян – права на безпечне життя, життя і здоров'я. Тому для мене навіть така допомога – це в першу чергу інструментарій захисту прав моїх громадян, наших українців, маленьких і дорослих. Тому в будь-якому випадку будь-яка допомога, в тому числі військова, на мій погляд, повинна світом сприйматись як допомога саме по захисту цивільного населення нашої держави на території всієї нашої України. Щиро дякую вам за інтерв'ю, за вашу роботу. Дякую вам. Завжди відкритий.